Дорогі односельчанці, дорогі гості нашого села, виходить в історію рік 2019. Цей рік нам приніс багато природних випробовувань, політичних випробовувань, але він був у нашому житті. І зараз з історії, коли цей рік буде вивчатися як перехідний період, може, можливо, ще якось його назвуть, але думаю, що є таке впевнені, що ми будемо з кожним роком ставати жити краще і краще. І от такі надії на 2020 рік. Я ж хочу від щирого серця привітати вас з наступаючим Новим роком. Добра вам це, міру і здоров'я кожного селі, кожний дім. Щоб дітки завжди радували своїх батьків, бабусь. І щоб все було від душі. Щоб Бог беріг нас від всяких негараздів. І ангел-хоронитель нас був завжди поруч з нами. Всього найкращого в Новому році!